Коли береш, наповнюєш руку. Коли даєш, наповнюєш серце. Девіз Caritas Україна. Caritas у перекладі з латини означає «милосердя, безкорислива любов». Це слово дало назву мережі благодійних організацій, перші з яких народилися в Україні в 1992 році з ініціативи відроджених греко-католицьких громад. Сьогодні це більше 25 місцевих осередків, серед яких Caritas Донецьк. З 2014 року в його назві з'явилося ще одне місто – Дніпро. Через трагічні події на сході України Caritas Донецьк був змушений призупинити діяльність на території Донеччини. Дії терористів загрожували життю та здоров'ю працівників організації та безпеці підопічних. Втім, добрі справи не чекають. Відновити сили та продовжити діяльність допомогли у Дніпрі. Працівники фонду самі стали вимушеними переселенцями, але це тільки більше їх згуртувало під орудою отця Василя Пантелюка. У квітні 2016-го в Дніпрі, нарешті, на вулиці Кабардинській, 5, відкрився унікальний єдиний центр соціальних послуг. Це перший в Україні недержавний центр, що він надає допомогу внутрішньопереміщеним особам, людям, які постраждали внаслідок воєнного конфлікту, молоді в складних життєвих ситуаціях, хворим, самотнім, літнім людям, особам з інвалідністю та всім іншим у потребі. Благодійний фонд «Caritas Донецьк» у Дніпрі став осередком допомоги, добра та любові для тисяч людей. Він опікується і тими, хто бажає розвивати власну справу та працювати на благо України, і багатодітними родинами, і вагітними жінками, і сиротами та дітьми з особливими потребами. Тут готові вислухати, підтримати, полікувати, навчити, поділитися. Незалежно від віросповідання, етнічного походження, статі, соціального статусу, віку – у єдиному центрі соціальних послуг «Caritas Донецьк» однаково уважно зустрічають всіх. Дві найбільші цільові аудиторії центру – діти і літні люди. Ставлення до цих категорій громадян, власне, і визначає душевне здоров'я суспільства. Простір для дитячого самовираження, спілкування, відпочинку, розвитку і навчання ніколи в «Caritas-і» не порожнює. Тут співають, танцюють, малюють, вивчають мови і ремесла діти і підлітки. Старші з них особливо цінують увагу волонтерів «Caritas-у». Разом з новими навичками вони отримують і рекомендації з профорієнтації, корисні поради щодо побуту і соціальної адаптації, адже серед них є і сироти, і діти з неблагополучних родин, і душевно травмовані молоді люди. І ще один великий проєкт благодійного фонду «Caritas» – «Домашня опіка». Програма охоплює людей старшого віку, які не можуть самостійно дати собі раду і не мають повносправних рідних. Старенькі, немічні, немобільні, невеликовно хворі або травмовані – усі вони потребують постійної, тривалої або тимчасової опіки. «Домашня опіка» – це єдина в Україні безкоштовна програма комплексної допомоги вдома людям у складних життєвих обставинах. Соціальні працівники дають їм головне – відчуття, що вони не закинуті, не самотні, не безнадійні. Для «Caritas Донецьк» у Дніпрі немає чужих і непотрібних. Є головне – людина у потребі. Коли береш, наповнюєш руку. Коли даєш – наповнюєш серце. «Caritas Донецьк» у Дніпрі. Вулиця Кабардинська, 5. Довідки за телефонами 098-655-7388, 095-459-5520. Робочі дні з понеділка по п'ятницю, з 10 по 16.